Не пожалію $5 дати, але буду знати, що дійсно. Поверніться наліво на дорогу Ріпірот. Ну, туди зараз. Назад їдемо. Сьогодні 5. Сьогодні ж 5 грудня 2020 року. Але тут ще їх не збирали, ще багато зелених, ти що? Куча там ще зелених мандарин. Ще не всі доспіли. По краях доспіли, а всередині там зеленість. Так, да, є, є що, сонця мало виходить, знаєш. Ну, це так і... Поїли трохи їх. Держитесь правее, чтобы выехать на дорогу Пенрин Плаза. Затем плавно поверните направо на дорогу English Colony. Сюда направо, да, бо ми там повертали. Перед тим таке здання оце направо. Направо на дорогу да. English Colony. Перед тим зданням. Стоп. Там наліво, там направо назад. Туди наліво, назад направо і поїхали, да? Тут пів майла і наліво буде. На знаки стоп поверніть направо на дорогу Тейлор Роуд. 27 майлів ми сюди їхали. Ну. А отут буде зараз наліво буде, ні? Ні. А направо, направо, так. Да. Бо ми ж тут повертали наліво сюди. То там буде наліво. Там. Поверніть наліво на дорогу, Пенрин Роуд. Ну, там буде наліво. А бо тут ми короткий час наліво переїхали. На фермей. Так. То фермер такий. Багато землі понасадив. І от там цілий магазин в нього. Так. Кожен рік чоловік себе, як сказати. Ну. І там люди в нього роблять. То він сам не зможе стільки вбивати. Там багато людей. Поверніть наліво на дорогу, Пенрин Роуд. Бізнес, наліво отут. Бачите світофор той внизу, можна сказати. Хорошо. От вже наліво пішло. О, наліво пішло нормально все. Через 3/4 мілі. Поверніть наліво для в'їзду на магістралі I-80 в направлінні Сакраменто. Лінія Сакраменто по тоннелю. Мене я і рад за така ваша. Тепер прямо на сюди і все, бачиш. Так, на.